Так, всім привіт. Сьогодні ми зібрались тут на каналі, щоб розібрати одне із головних нововведень, а саме резинова верстка. Ну, по факту вона не буде резиновою, а більш як чутливою, бо на російській мові це отзивчивая, а на англійській responsive. Через те, що резинова верстка, вона пишеться прямо для всіх девайсів на відносних величинах і без використання брейкпоінтів і, ну, тобто медіа-запитів. Я впевнений, ми на даний момент не зможемо повністю від них відмовитися. З причиною цього є різні дизайни, різні моменти, які будуть виникати. Тому ми переходимо на більш, як то кажуть, responsive web development на англійській мові. І так, що це означає? Ми максимально мінімізовуємо використання фіксованих одиниць вимірювання. Що це означає? Мінімальне використання пікселів, емів, ремів, сантиметрів, дюймів, всього такого, бо вони є фіксованими. Тобто, не залежить від того, чи ми зменшуємо екран, чи збільшуємо, вони будуть однаково займати місце на в'ювпорті. Що іде тут, приходить нам в заміну, скажете ви. Приходить в заміну в переважній більшості це є відсотки. Також в'ювпорти, одиниці виміру в'ювпортів, їх є 4. VW, VH, VMIN і VMAX. Що це означає? VW – це є 100% від ширини в'ювпорту нашого девайсу. Якщо у нас екран беремо Full HD 1920x1080, то 100 VW буде прирівнюватися до 1920 пікселів. Проте, якщо в нас планшет, наприклад, 1024 пікселі ширини, то 100 VW буде 1024 пікселі. Вона буде динамічно змінюватися, я вам потім покажу як. VH – це є viewport height, висота viewport. VMIN і VMAX – досить цікаві також одиниці вимірювання. VMIN – це є 100% ширини мінімальної, тобто меншої сторони і девайсу. Наприклад, якщо в нас Full HD екран 1920x1080, VMIN це буде 1080 пікселів, а VMAX в свою чергу 1920 пікселів. Так само для любого девайса. Так, давайте розпочнемо. Давайте ми, не знаю, напишемо якусь секцію, наприклад, хедер той же ж самий, та, і в нас є посередині контейнер. Як до цього ми писали, ми хедеру задавали ширину 100%, а контейнеру задавали, давайте задамо висоту, аби ми його бачили, також фон. І до цього ми задавали йому ширину за допомогою максимальної ширини 1400 пікселів. Він у нас виглядав ось так, і коли, наприклад, при зменшенні в'ювпорту, у нас просто зменшувалися самі полоски, відступи зліва-справа. Давайте про плюси. І його головним плюсом, на мою думку, це те, що якщо ми збільшуємо ширину, наприклад, до 2560 пікселів, це там 2К монітор, при 100% скейлінгу, то в нас ще відступи просто зліва-справа зменшуються. І все. Давайте про мінуси. Якщо у нас екран доходить до 1400 пікселів, то даний контейнер ми повинні вже зменшувати через брейкпоінти, тому що він вже стає 100% ширини нашого екрану. Яка чудовою є заміна, яку ми пропонуємо вам, це є то ж саме задавання ширини через функцію percent. Яке полегшення, чого саме є? Ми пишемо тих самих 1400 пікселів і дефолтне розширення 1920. Ну, Full HD. Ширина та сама 1400 пікселів. Та сама, тільки вона тепер задається у відсотках, функція рахує. І тепер при динамічному зменшенні, там, збільшенні, наші полоси зліва-справа будуть відносними. Процентними. Який головний мінус? Зараз, наприклад, при тому ж самому 2К моніторі в нас дуже сильно збільшиться сам, скажімо так, контейнер. І що, на мою думку, є чуть-чуть поганим. Тому ми можемо писати як? Ми можемо задавати це значення в мін, запихати це і писати тих самих 1400 пікселів. Ну, тут одна помилка там виникає, що це воно там може не рахувати, чи ще щось. Ну,
я думаю, це не є хороший варіант. Тому краще також само залишати максимальну ширину 1400 пікселів. Що в нас буде? У нас при 2К моніторі тих самих 1400 пікселів. Ну, коли ми починаємо вже зменшувати, коли воно вже менше 1920, наша ширина стає от процентною. Так, на 1024 пікселі нам треба буде її зменшувати, даний, скажімо так, збільшувати даний контейнер. Там, наприклад, дефолтне це десь 89%, щоб зліва-справа були відступи, але не такі малі. Тому ми будемо робити responsive дизайн, коли ми будемо також використовувати breakpoint. По факту, цю ширину можна замінити на тих же самих VW. Так само написати 1400, і воно буде так само працювати. 1920, і ми задамо не у відсотках, а у VW. Тут якраз починається головна така, скажімо так, фішка, прикол відсотків і VW. Відсотки і VW відносно ширини є одинаковими, якщо ми їх задаємо на другорівневому елементі. Що це означає? Коли в нас батьківський елемент від нашого має ширину 100%. В даному випадку хедер має ширину 100%. Тому не залежить, чи ми задамо ширину у VW, чи ми задамо ширину у процентах. Ширина буде одною тою самою на будь-якому розширенні. Вона буде одною тою самою. Но, якщо в нас батьківський елемент не буде мати ширину 100%, а буде мати, наприклад, ширину, давайте задамо йому не відносну, а якусь фіксовану, наприклад, 400 пікселів, то наші вони дуже сильно будуть відрізнятися. Бачите, тепер тих самих 72.9.1% це є, ну, малесенький кусочок, тому що хедер я задав там 400 пікселів, проте 72 VW, 73 є далі 1400 пікселів відносно 1920. Ось це є головна фішка, яку треба усвідомити. Тому краще писати все-таки функцію percent, щоб точно ми знали, що воно є відносною, тобто у відсотках. І не забувати обмежувати максимальною шириною. Так, наступною темою, яку би хотіло освітити, це є різниці між VW, VH, VMIN і VMAX. Давайте ми попробуємо задати нашому, зробити якийсь елемент, я думаю, тут всередині, щоб легше було з ним працювати і більш краще зрозуміти, як іменно воно відрізняється. Якщо щось в Ютубі, я там позначив тайм-коди, іменно тем, якщо для вас ця тема є відомою, можете пролиснути до наступної секції. Але я вирішив записати все-таки різницю між тим, як воно виглядає. І так, давайте ми зробимо елемент висотою 500 пікселів поки що. Давайте задамо йому якийсь фон, не знаю, давайте білий, класичний білий фон. І задамо йому ширину 20 VW. 20 VW – це то саме, що 20% від 1920 пікселів. Якщо знайти 20% від 1920, це буде 384. І як ми можемо бачити, наш елемент такої є ширини 384.11 пікселів. По факту, якщо ми тут напишемо VMAX, ширина його не зміниться. Через те, що даний елемент, ну, зараз в нашому значенні в'ювпорту 1920 є ширшою стороною, ніж 1080. Проте воно почне змінюватися, коли ми почнемо зменшувати даний в'ювпорт. От дивіться, зараз цей елемент збільшується. Бачите, як він, ну, він резиново так виглядає. Висота 500 пікселів, а він сам резиново зменшується. Но, як тільки ми доходимо до цього, що в нас дві сторони є однаковими, тоді, коли ми починаємо зменшувати ширину, сам блок уже не зменшується. Він є фіксованим, тому що зараз максимальною стороною є все-таки висота. І тільки коли ми почнемо висоту зменшувати, він знову буде
зменшуватися знову до того, поки не стане квадрат. Я думаю, це зрозуміло. V-мін працює в іншу сторону. Це є від мінімальної сторони екрану. Тобто, наприклад, у нас зараз ширина може бути 1920, але тільки від меншої сторони воно починає збільшуватися або зменшуватися. Так, я думаю, це зрозуміло. І лишається ще VH. Це є фіксована ширина відносно висоти нашого блоку. Не блоку, а в'ювпорту. Які поради від мене? Найчастіше раджу вам використовувати тільки VW. Тому що я, наприклад, люблю верстати сайт не от 1920 на 1080, а оцю плашку максимально, аби я бачив максимальний в'ювпорт, який мені доступний. І тому, як тільки ви, от я зараз вам покажу, наприклад, ви зробите елемент 20 VH, при 1080 він буде виглядати отак, але коли ви збільшите, він почне теж, ну, давайте йому висоту задамо, а ширина нехай буде тепер фіксованою, аби отак краще буде видно проблему. От, як ми будемо зменшувати viewport, у нас буде зменшуватися висота блоку, і тому деколи верстка може їхати. Тому не раджу так робити. Раджу використовувати VH тільки для перших секцій, якщо є, ну, у вас на сайті перша секція, там, наприклад, потім буде якесь відео, чи переважно перші секції мають займати 100% висоти екрану. І перше ви його зверстаєте там собі, а потім просто задали йому 100 VH першій секції. І вона 100% при любому в'ювпорті, вона буде займати 100% вашого екрану. Це такий лайфхак, хороша штука. V-мін, V-max, практичного значення такого, щоб я би міг би вам показати, не дуже багато є, але впевнений, наша команда з багатьма пробами та проблемами знайде точно хороше якесь для них використання. Наступним, про що би хотілося розказати, це функція Adaptive Square. Почнемо з неї. Я думаю, у вас дуже часто виникало таке питання, ну, завдання, коли треба показати іконку, фотографію автора, якогось блогу чи ще щось у вигляді квадратного кружка, скажімо так. Давайте ми для цього створимо якийсь елемент в HTML і будемо писати його стиль. Як ви робили до цього? Ви, наприклад, його ширина і висота мала бути 144 пікселі, ви так писали, давайте задамо йому якийсь колір і border radius. Коли ми так його задавали, при зменшенні ви брейкпоінтами зменшували його розмір. Як треба буде працювати тепер? У нас ми просто пишемо include і adaptive square. Задаємо перший аргумент, це початковий розмір, і другий аргумент, це розмір даного квадрата на телефоні. До прикладу, 64 пікселі. Так, і тепер, якщо ми перейдемо, у нас все рівно лишаються ті самі розміри, тільки коли ми зменшуємо екран до телефона, він динамічно зменшується самі його розміри. Я знаю, чисто такий не, трішечки офтоп, є така штука, яка називається aspect ratio. Ви його ставите, наприклад, одиничку, і тоді ми б вставили тільки адаптувалує ширину 144 і 64, так забіжу чуть наперед, і воно би робило то саме. Проте, на жаль, даний CSS-селектор доступний тільки з Safari 15-го, тому я був, скажімо так, я був змушений зробити функцію Adaptive Square. Тепер давайте поговоримо про саму функцію Adaptive Value. Це не є нововведення, ми її запозичили одного відомого, скажімо так, у фронтендерських кругах ютубера, фронтендер по житті. Посилання на його ютуб канал буде в описі. Я не буду присвоювати його роботу, яку він сам зробив. Проте ми її чуть-чуть дообладнали і, скажімо так, довели до кращого використання. І так, класична її конструкція, це є в нас Adaptive Value, атрибут, початковий розмір і кінцевий розмір. Список атрибутів, це всі атрибути, які 100% підтримуються зараз цією функцією. Можливо, їх є ще,
пару штук, але це всі, які я зміг згадати і знайти, скажімо так. Давайте, до прикладу, ми використаємо ось такий фрагмент коду, коли ми за допомогою Adaptive Value задаємо font size. Від 72 пікселів, це розмір на самому, скажімо так, на екрані шириною 1920 пікселів. Другий розмір, скажімо так, третій атрибут у самих функції. 24 пікселі – це є розмір тексту на телефоні. Давайте попробуємо даний фрагмент коду на практиці. Давайте зробимо якийсь тег, давайте H2. Напишемо, наприклад, metamorphosis team, чому би і ні. І в контейнері, давайте тут, не суть важно, ми заінклудимо цей font size. Даний font size 72 пікселі і 24. Так, давайте ми ще напишемо якийсь колір, аби його було видно, то, напевно, треба білий. І так, як ми бачимо, появився наш текст. Якщо ми його на нього наведемо, 1920. Якщо ми на нього наведемо, ми бачимо, що його розмір 72 пікселі. Якщо ми зменшимо екран до айфона, до 375 пікселів, наведемо на H2, його font size буде 24 пікселі. Як ми це бачимо на самому прикладі, давайте подивимося. Ми просто зменшуємо, і текст динамічно змінюється. Так, наступним хорошим таким, до прикладу, Adaptive Value, давайте покажемо там Margin Top. До прикладу, ми поставимо 300 пікселів, а на телефоні має бути 40 пікселів. Зберігаємо. Ось, у нас тут є 300 пікселів зверху. Тепер, коли ми зменшуємо екран, відступ між секціями також динамічно відносно в'ювпорту зменшується. Як ми розуміємо, це і є головною зміною такої хорошої нашої методики написання коду, через те, що вона набагато пришвидшує, скажімо так, нашу роботу. Тому що тепер не треба буде дуже багато коду писати в responsive CSS, а тільки чуть-чуть правити breakpoint. Тепер давайте про проблему, яка виникла у нас. Перша проблема, звичайно ж, до прикладу, ми ж можемо писати padding 100-30. Це, я думаю, ви знаєте, що це буде означати. Так, давайте ми font size вернемо. 72 пікселі, 24, до прикладу. Я думаю, ви знаєте, це коли padding зверху знизу 100 пікселів, а зліва справа 30 пікселів. Ну, тут виникає така головна проблема, скажімо так, самої функції Adaptive Value, що якщо ми хочемо її заадаптувати, навіть такий тип написання коду, то нам треба окремо писати для padding top, від скільки? Давайте від 100 до 50, padding left 30 пікселів, кома, там, не знаю, давайте 5, потім padding right такий самий, як padding left, і padding bottom такий самий, як padding top. Тоді даний варіант буде адаптивним, тобто при зменшенні екрану у нас буде зменшуватися padding там, зверху знизу. Ну, підтвердіть, як то кажуть, що не дуже, я впевнений, зручно писати такі уривки коду. Тому я написав функцію Adaptive Padding і Adaptive Margin. Як вони працюють? Ми пишемо include Adaptive Padding і пишемо в ньому значення, так як ми би хотіли, аби воно адаптувалося. Ну, перше значення, наприклад, 100 пікселів, 50 пікселів. І друге значення 30 пікселів, 5 пікселів. Все. Оцей один рядок коду повністю заміняє оці 4 рядка коду і робить їх адаптивними. Дивимось. Адаптація зберігається, но код писати набагато більш інтуїтивніше, зрозуміло, і швидше.
Ви можете також писати навіть 300 пікселів, там 120 пікселів, ось так, якщо б це то саме, що ви б написали padding 130-200 і потім через брейкпоінти би адаптували. Ну ви його зразу адаптували, от я можу навести, от знизу padding bottom, бачите, який великий, і так само все адаптивно змінюється. Також така сама ситуація працює для марджина. Дана функція може приймати по 4 елементи, по 2 елементи. Тавтологія, ну, я думаю, ви зрозуміли. Перший елемент – це на десктопі, другий – на мобільному. Тобто ви можете навіть писати adaptive padding отак, і це буде padding з усіх сторін, з 4 на десктопі 100 пікселів, на телефоні 50. Так, а тепер давайте ми напишемо якусь, до прикладу, таку саму якийсь елемент. Класичний. Задамо йому також там ширину, висоту і тих же ж самих у нас фон. І давайте border radius, аби його заокруглити чуть-чуть. Так. І тепер давайте ми вернемося до того, що можна писати же ж margin, наприклад, зверху знизу 200, а зліва справа авто. Воно зверху знизу робить відступи, а авто, ну, понятно, деколи там може автоматично допродовжувати висоту карточки, аби вони були однакові, або ставити відносно елемента по центру. Но як адаптувати? По факту писати інклуди так само знову margin з усіх сторін, або писати тільки margin top і bottom, теж не гарно. І на заміну приходить наша функція adaptive margin, де ми можемо задати 200 пікселів, до прикладу, які мають адаптуватися до 30 пікселів на телефоні, а другий значення авто, яке на телефоні також має бути авто, тому ми пишемо тільки його один раз. І по факту тепер у нас є та сама адаптивна версія, але в нас тепер адаптовується відступ зверху знизу, а зліва справа ми задали авто. Так само функція може приймати максимум 8 значень. Початковий десктопний між мобільним розділяється пробілом, а то, що в простому CSS пробіли, мають бути тут коми. Скажу вам чесно, було досить важко написати цю функцію, але я розумів, що без неї, по факту, буде набагато важче писати сам код. Тому вирішили її додати. Так, ну і ще одним останнім нововведенням, яке є в даному нашому, так скажемо, нашій покращення зборки, відео, це є функція FlexCall. Як вона працює? До прикладу, у нас є три елементи. У нас є три елементи, і ми їм хочемо зробити флексовану. Так, давайте ми таке перше напишемо. Флексблок, аби було легше зрозуміти. Так, ну, до прикладу, дефолтний флексблок, ширина 100 пікселів, justify content center, align items center. Element. І нам потрібно зробити, от у вас часто було, що, наприклад, є три елементи, між ними є якийсь відступ, такі три карточки. І там їх може бути одна, дві і максимум три. Щоб їх не пхати в слайдер, ми можемо зробити, використати функцію FlexCall. Як вона працює? Давайте ми задамо якесь значення, color black, border radius 50, border radius 50, до прикладу. І ми інклюдимо для елемента функцію FlexCall. Перший аргумент ми задаємо кількість елементів, тобто в нашому варіанті максимально ці три елементи. А другий аргумент може бути написаний двома формами. Перша форма, коли ми пишемо відступ і додаємо пікселі, до прикладу 50 пікселів між ними. Так, давайте ми ще їм дамо висоту, щоб ми їх побачили. А, ну і display flex тут теж не забути. Так, і давайте, знаєте що, давайте тут висоту 100 VH ми дамо, аби так їх порозмістити. Ось. Так, і вони в нас розміщаються з 50 пікселями. Ось тут є відступ між ними 50 пікселів. Ну, а коли ми зменшуємо екран,
відступ є цей фіксований між ними, тобто от тільки 50 піксель. Все. Ну, це один тип написання. Другий тип написання, коли ми пишемо тих самих 50, тільки не вказуємо пікселі. Що тоді буде? Тоді даний відступ при 1920 пікселів ширини в'ювпорту буде також 50 пікселів. Но коли ми зменшуємо екран, відступ є відносним. Тобто на 1920 це є 50 пікселів, і чим менше, тим відступ зменшується. Тут уже який використовувати, я думаю, треба дивитися саме по ситуації. Тому що краще, напевно, що цей, але бувають різні ситуації. Якщо в нас, до прикладу, є три елементи, якщо в нас будуть два елементи з адмінки, вони просто відцентруються. Якщо один елемент, він просто буде по центру і все. Люди, які користуються ідеєшками від IntelliJ, там PHP Storm, Web Storm, раджу вам дописати налаштування до Zen CSS, плагіну такого, який у вас є предустановлений. Бо оскільки без нього, щоб правильно писати adaptive value, вам треба писати собачки, include, adaptive value, tab, скобки, там той же ж самий font size, і тут ставити двокрапкою, кому, і тоді вже писати 72 пікселі, там 24 пікселі. Як я зробив? Я назначив оце значення adaptive value на тильду. І тоді я пишу просто такий же самий emmet, як класичний. Наприклад, font size це є fz і жму tab. І в мене воно автоматично створює include, adaptive value, font size. Я маю тільки писати, от, тільки написати два значення, початковий і кінцеве, нажати Ctrl-S і все. Так же ж само border radius, до прикладу, так же ж само margin top, ну, взагалі, всі значення, які є підтримуємо, які я вам раніше показував, сюди є занесені. Що для цього треба зробити? Треба зайти в настройки, settings, перейти в, або тут в пошуку написати Zen CSS, live templates, і вам тут відкриється або список цілий, або він ще буде не відкритий, або ну, просто знайти Zen CSS. Тут є дефолтні, якщо ви не знаєте якісь скорочення, ви можете їх піддивитися. Ну, також тут є і ті, що я додав. От, наприклад, ось вони отак виглядають. Все, що вам потрібно, це створити одне. В абревіатуру ставити своє скорочення, яке ви хочете. В description бажано поставити. Description саме буде отут показувати, що це є. І тут написати кусок фрагмент коду і end поставити там, де ви хочете, аби були самі, сам курсор після того, як воно автозаповнюється. Це недовго займає десь 20-30 хвилин, але набагато потім швидше можна писати даний код. Як це зробити там на VS Code чи ще десь, я думаю, точно можна, вам просто потрібно чуть там погуглити і знайти. Це така чиста порада від мене. І так, дуже дякую вам за перегляд. Було досить тяжко писати це відео, не знав, як то буде потім виглядати, чи що, як, чи нормально пояснюю, показую, все. Одне, що прошу вас, це самому попробувати це все написати, як воно працює, пощупати, скажімо так, і використовувати в нових проєктах. Я думаю, що покращення ви бачили, наскільки можна швидше писати даний код, і дякую вам за перегляд. Ставте там вподобайки, підписуйтесь на наш канал, я думаю, він часто буде наповнюватися якимось контентом, тому що чим більше проєктів і людей, тим є більше нових ідей і чудових рішень проблем. Все, гарного вам дня, вечора, ночі, не знаю, всього вам найкращого і до зустрічі.